Сьома ранку на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Один нацгвардієць загинув і ще одного поранено у Мар'їнці під Донецьком. Напередодні, виконуючи бойове завдання, бійці підірвалися на вибуховому пристрої, повідомили у штабі АТО. Одного військового поранено також на Луганщині під час нічного обстрілу Кримського. Загалом за добу 17 ворожих атак. Про їхні наслідки розкажуть наші кореспонденти. Там роботи снайпера, група снайперів. Це околиця Мар'їнки. До війни – госпіталь для ветеранів. Тепер – суцільні руїни. Українські військові і бойовики тут фактично дивляться один одному у вічі. Правда, спостерігати за противником відкрито, з розбитих вікон – ризиковано. Навіть найменший отвір у стіні прострілюють ворожі снайпери. Реагують на тіні, тому у приміщенні і в день сутінки. Після бані не ходіть. Снайпера працює. Вистріл прийшов сюди. Я рядочком стояв. Це ночі, десь часов 12. Просто вистріл і удар пішов від стін. Вогневі точки бойовиків в укритті. От там у них бліндаж. Однак снайпер, кажуть військові, знайшов собі місце, ледь помітне у приміщенні. Ймовірно, звідти і стріляв у Сергія. Це конезавод бувший. Пролом. Там, може бути, бачите, ящики якісь там стоять. Снайпер два рази не буде. Да, він може змінити позицію. Незмінною залишається і тактика російських найманців – виманювання, так зване полювання на живця. Нас якийсь кулеметник провокує їхній, або просто стрілець, а снайпер тим часом їхній лежить і чекає, коли хтось з наших себе спалить. Були мішки, тупо прилетіли так. А це вже наслідки нічного обстрілу ворога. Пострілом з РПГ бойовики рознесли вікно, закладене в кілька рядів мішками зі скам'янілою землею. Група прийшла, підійшла до забору, спокійненько вийшла. Іра відпрацювала. Отработало с РПГ, и потом, получается, они ушли. И пара чердей с ПКМ, и в основном маленькие группы действуют. Підходять у притул через бетонний паркан, показує лазівки найманців Анатолій. Здебільшого уночі. Закидають гранатами, але напередодні відкрили вогонь серед дня. Поки вивчали наслідки нічних атак, по рації передали. Вибухом гранати поранено бійця на сусідній позиції. Катерина Сривкова, Ірина Баглай, Євген Малярчук. Новини, телеканал Інтер, Донецька область. На Сумщині бензовоз влетів у шкільний автобус. Сталося це у селі Голінка Роменського району. Від удару автобус вилетів на узбіччя. У салоні було 11 школярів та вихованців дитсадочка, які їхали на навчання. Троє дістали травми. Водія автобуса шпиталізували з переломом ребер. За попередніми даними, в аварії винен керманич бензовоза, який не поступився автобусу. Я не пропустив, сталося ці. Але просто якби він теж наоборот. На великих оборотах двигуна їхав. Дівчинка 2012 року народження, перелам ключиці без зміщення, а ще двоє дітей 2009 та 2011 року народження отримали забої тіла. У Рівному паніка у соцмережах. Людям розсилають повідомлення про спалах гепатиту А. Причина – нібито водопровідна вода. Проте влада епідемію заперечує. Чи є причини для хвилювання, з'ясовували наші кореспонденти. Ось такі повідомлення в батьківських групах дитсадків і шкіл у Вайбері і Фейсбуці отримало чимало жителів міста. Мовляв, в лікарні багато хто заразився гепатитом А. Владні чиновники нібито проводять таємні планерки. Після звертання журналістів начальник управління охорони здоров'я повідомив, захворіли ті, що відпочивали у Туреччині та Єгипті. Однак Ольга за кордоном не була. Два тижні тому в нас з крана, я на клінічному, десь два дня, така рижа, знаєте, коричнева вода бігла, ну така прям... Як коричнева. Ми там, звісно, нічого не варили, але може я там помила ті яблуко. В інфекційному відділенні 18 людей з діагнозом гепатит А, четверо з них – діти. І тільки двоє були за кордоном. Три сімейних випадки. Ну, є також захворювання навіть серед медпрацівників. Значить, поступають вони десь з другої половини жовтня, з числа десь 20-го. До 22-го, 24-го, 27-го і так надалі пішло. Стан усіх госпіталізованих середньої тяжкості. Як вони заразилися, лікарі не знають. Кажуть, це справа епідеміологів. У Рівненському лабораторному центрі почали розслідування. Воду з крана теж перевірили три рази, згідно з інструкцією. Ми виїжджаємо в вогнище, звичайно, ми проводимо під розслідування. Забрали воду на дослідження, на вірусологічне дослідження. Ну, в жодному зразку не було підтверджено наявність гепатиту А. Якби це була вода, то, мабуть, було б набагато більше захворювань. І воно було одночасно, і
в рази більше. Епідеміологи кажуть, зростання захворюваності є циклічним і демонструють ось таку табличку. Майже 10 років гепатитом в місті Рівному хворіли одиниці. В обласному водоканалі стверджують, аварії у центральній системі водопостачання не було. Воду перевірили, вона чиста. Магда Кривяса, Інна Білецька, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. Пожежа у Хмельницькому реабілітаційному центрі для дітей-сиріт сталася через коротке замикання електромережі. Нагадаю, 31 жовтня у закладі спалахнула актова зала. Там було майже півсотні дітей від 3 до 17 років. Усіх вчасно евакуювали. Де вони живуть зараз та коли відремонтують приміщення? Давайте подивимося. Чорні стіни, обвалена стеля, кіптява та протяги. Так зараз виглядає зсередини будівля реабілітаційного центру. Вихователі кажуть, запах горілої проводки відчували ще до пожежі. Не всі діток швидко підняли і перевели в приміщення медблоку спочатку. Діти не налякались, не надихалися диму, не постраждав ніхто зовсім. До приїзду рятувальників дітей встигли одягнути, але через задимлення вивезти самостійно з приміщення не змогли. Через запасний вихід їх евакуювали пожежники. На момент прибуття площа пожежі сягнула 50 квадратних метрів і була протягом 10 і 15 хвилин відповідно локалізована і ліквідована. Серед версій, що розглядаються слідством щодо причин виникнення пожежі, поки що єдина робоча версія – це коротке замкнення електромережі. Зараз півсотні вихованців реабілітаційного центру у сиротинці у Хмельницькому. Вихователі кажуть, діти були перелякані і зараз з ними працюють психологи. Зараз нормально ходять, біжать один до одного, стараються один одного знайти, побачити. Дуже раді були, коли вихователі до них підійшли. Ні одягу, ні харчів дітям не бракує. Щоправда, не вистачило ліжок. Декому доводиться спати подвох. Та це тимчасово, оскільки ще остаточно не вирішено, чи залишаться вихованці реабілітаційного центру саме у цьому дитбудинку. Дякувати Богу, всі живі, всі здорові, ніхто не постраждав. Їх оглянули лікарі. Стан здоров'я добрий і задовільний. Поки буде ремонт, діти будуть перебувати в навчальному закладі, у дитячому навчальному закладі. Скоріше всього, що це буде дитячий будинок або школа-інтернат міста Хмельницького. Заподіяні пожежею збитки ще не порахували і невідомо, як швидко відремонтують центр реабілітації. У службі у справах дітей кажуть, будівля дуже стара і електромережі ще з 60-х років не міняли. Наразі за фактом пожежі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, новини, телеканал Інтер. Вибух на електростанції в індійському місті Рай-Берелі забрав життя 18 людей, поранено близько сотні. За попередньою версією, розірвало котел всередині енергоблоку, який запустили цьогоріч у березні. На місці працюють рятувальники, припускають, що кількість жертв і постраждалих може збільшитися. Внаслідок вибуху заблокований вихід з енергоблоку, тож там, як у пастці, могли залишитися люди. У Лондоні таксі протаранило юрму людей біля музею природничої історії. Поранені двоє. Поліція на тлі терористичної загрози одразу перекрила усі вулиці навколо. Причини аварії наразі встановлюють. Відомо лише, що таксист наїхав на пішоходів у годину пік, коли на вулицях було багато людей. Утім, поки що поліція не схильна до версії теракту. А терористу, який скоїв наїзд у центрі Нью-Йорка, загрожує довічне ув'язнення або страта. Про це заявили в окружній прокуратурі. 29-річний Сайфуло Саїпов розповів, що теракт планував і заздалегідь орендував вантажівку, а Геловін обрав для нападу, бо цього дня на вулицях велелюдно. Саїпов попросив слідчих принести йому в лікарняну палату прапори діл і заявив, що не шкодує про скоєне. Нагадаю, 31 жовтня на Манхеттені вантажівка виїхала на велосипедну доріжку, а потім протаранила шкільне автобус. Загинуло 8 людей, ще 15 поранені. Метеорит, якому 200 мільйонів років, намагаються розкопати французькі археологи. Вчені твердять, що невелике місто Рошешуар стоїть на так званому зірковому шрамі. Досліджувати кратер, в якому воно вільно розкинулося, зголосилися десятки вчених із різних країн. Французька влада і ЄС виділили 600 тисяч євро. Проби каміння, які дістають з-під землі, ретельно досліджують, щоб нарешті розгадати космічну таємницю. Поки що все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.